Вітаю усіх, хто до нас приєднався. В ефірі телеканалу ЮА «Тернопіль новини» у студії Богдана Сарабун. Дивіться у випуску. Майже 5 000 осіб взяли участь у забігу «Студентська миля» в Тернополі. «Студентська миля» для мене насамперед оздоровлення і масовий спорт. Стан водія Міцубіші, який вчора разом із 4 пасажирами потрапив в аварію на Збаращині, стабілізували. У нього численні переломи та рани черепа. Тактика лікування не буде вирішувати, зважаючи на загальний стан хворого, стабільність. У 36 школах Тернополя сьогодні відбувся останній дзвоник. Наш клас був дуже класний, крутий. Я сподіваюся, ми кожного року будемо зустрічатись на зустрічі випускників. Майже 5 000 осіб взяли участь у студентській милі. Забіг розпочався о 15-й годині з театрального майдану Тернополя, повідомив співорганізатор заходу Роман Гах. За його словами, переможців не визначали. На театральному майдані збираються учасники студентської милі. Дев'ятнадцятирічна студентка 2-го курсу кафедри театрального мистецтва педагогічного університету Анна Гаєвська бігтиме студентську милю вперше. Я вирішила взяти участь у студентській милі, тому що це справді класний захід, який організовує, який об'єднує. Бігтиме разом із студентами ректор економічного університету Андрій Кресоватий. Каже, 5 років тому у їхньому вищому навчальному закладі заснували студентську милю. Сьогодні від вишу бігтиме 2800 осіб. Такі заходи масового спорту дозволяють нам бути здоровими. 5 років підряд біжу і сьогодні побіжу. Саме сьогоднішні ці наші перебіги покажуть, хто сильніший в цьому забігу. Студент Семен Роздобудько навчається на 3-му курсі в економічному університеті. Каже, вирішив приєднатись до забігу, незважаючи на те, що розпочалась сесія. Взяв участь з того, що просто це прикольно, як студент. Відстань буде невелика, наскільки мені відомо, і не важко. Відкриває студентську милю заступник міністра освіти і науки України Роман Греба. Він розповів, скільки коштів від їхнього міністерства виділили на організацію заходу. Близько 200 000 гривень воно виділяється безпосередньо на події. В цьому забігу у студентській милі бере участь близько 20 000 студентів майже із 100 вузів України, по всій Україні. А центральна подія сьогодні в Тернополі. Перед стартом забігу проводять розминку. Ми знаходимося на театральному майдані. На старті зібралися учасники студентської милі. Вони будуть бігти дистанцію 1609 метрів. Учасники студентської милі із театрального майдану бігли вулицями Руська, Листопадова, Юліша, Словацького. На цих вулицях тимчасово перекрили рух транспорту. Вони будуть бігти по Руській сюди до мене, на Йосипа Сліпого, і там по кругу вертатися на площу. Приїхав зі Львова до Тернополя Юрій Гути. Каже, не знав про проведення студентської милі. Я поки що чекаю знайомого, ніякі незручності, почекаю, поки побіжать. 21-річний Дмитро Качалов першим пробіг дистанцію за 4 хвилини 9 секунд. Він студент Київського університету фізичної культури. Студентська миля для мене насамперед оздоровлення і масовий спорт. Я професійно займаюся, професійний спортсмен, діючий спортсмен, виступає на чемпіонатах України на дистанції 1500 метрів. Рожеріо Мело приїхав в Тернопіль з міста Каноа, з Бразилії. Тут навчається на факультеті іноземних мов в педагогічному університеті. Це важко? Ні, це не важко. Мені дуже подобається бігати. Богдан Боденчук, Максим Ковальчук, Василь Панчук, Оксана Галіяш. Новини. Перший студентський всеукраїнський забіг відбувся 1 червня минулого року. До нього долучилися 15 000 студентів зі 100 навчальних закладів, повідомив заступник міністра освіти і науки України Роман Греба. У Тернополі студентська миля вперше відбулася у 2013 році за участі студентів економічного університету, повідомив співорганізатор заходу Роман Гах. Студентська миля закриває 14-ту літню всеукраїнську універсіаду. Щорічні змагання серед студентів вищих навчальних закладів – із олімпійських видів спорту.
Стан водія Міцубіші, який вчора разом із чотирма пасажирами потрапив в аварію на Збаращині, стабілізували. Сьогодні його перевели з відділення анестезіології та інтенсивної терапії до хірургічної стоматології університетської лікарні. Про це повідомив лікар Андрій Зелінський. У чоловіка закрита черепно-мозкова травма, перелом щелепи, кісток передпліччя та ребер, а також численні рани черепа і забійна рана коліна. З травмованим зараз перебуває його дружина. Вона від коментарів відмовилася. Це відділення хірургічної стоматології, куди вранці перевели травмованого чоловіка. Спілкуватися з журналістами він не в стані. Як його лікуватимуть, розповідає лікар Андрій Зелінський. Тактика лікування буде вирішувати, зважаючи на загальний стан хворого, стабільність. Тому буде тактика вирішуватись комплексно з урахуванням інших спеціалістів профільних. Згідно з версією поліції, аварію спричинив водій автомобіля Міцубіші, каже слідчий Олександр Марченко. За його словами, поліцейські порушили кримінальне провадження за статтею Кримінального кодексу України ДТП, що призвела до смерті двох і більше осіб. Його затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України та повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України. Однією з версій, що розглядає орган досудового розслідування настання даної дорожньо-транспортної пригоди, є виїзд автомобіля Міцубіші L200 на смугу зустрічного руху, по якій у той час рухався автопоїзд МАН. Це частина траси Доманово-Коваль-Чернівці-Тереблече. Тут, на повороті до села Заруддя Збаразького району, вчора о 16-й годині трапилась аварія. Співробітники «Укренерго» на автомобілі «Міцубіші» поверталися з місця виконання робіт. У машині знаходились старший майстер, троє електромонтерів та водій, повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. Троє людей загинули на місці. Одна людина померла в Збаразькій районній лікарні. Про це повідомив виконувач обов'язків головного лікаря цього медзакладу Валерій Суконін. Соломія Струс, Андрій Бодак. Новини. Суд обрав водію Міцубіші, який знаходиться в лікарні, запобіжний захід – тримання під вартою, повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. Стаття, за якою відкрили кримінальну справу, передбачає позбавлення волі від 5 до 10 років з позбавленням права керувати транспортними засобами до 3 років. 1162 учні Тернопільської школи-ліцею номер 6 відзначили останній дзвінок на набережні міського ставу. Діти отримали подарунки за активну шкільну діяльність, а після завершення урочистостей відправилися на прогулянку теплоходом. Бачила останній дзвоник Ірина Терлюк. Об 11-й годині на набережні Тернопільського ставу зібралися учні школи-ліцею номер 6 імені Назарія Єремчука. 59 випускників. Восьмеро із них отримали марки із власним зображенням. Традиція вручати поштові марки у нас вже продовжується 3 роки, це третій рік ми вручаємо. Нагороджуємо випускників нашої школи, які прославили школу нашу, прославили наше місто. Вони отримують поштову марку, яка є дійсною на всій території України. Марки мають ось такий вигляд. Марка зображень нашої школи, емблеми нашої школи і учня, який прославив нашу школу. Одна із тих, хто отримала марки – Аліна Чепіга. Моя фотографія зображена і підписана «Україна» і школа-ліцей. Родичі маю за кордоном, буду відправляти їм залюбки. Я брала участь і в конкурсах, і створювала всякі організації. Випускникам подарували каченят як символ дитинства, щоб вони пам'ятали, якими маленькими прийшли до 1-го класу. Ми беремо каченята і веземо до бабусі на пам'ять про наш 11-й клас. Каченятко є символом нашого 11-річного шляху в цій школі, то, що ми його пройшли і вже переступаємо в доросле життя. Це 150 учнів 7-х, 8-х, 9-х, 10-х класів школи-ліцею виконують танець для випускників. Цей танець вони вивчали півроку. Навчала учнів танцювати хореограф Любов Волинець. Це типу хіп-хоп, але він більш такий простіший, тому що велика кількість дітей, їх важко навчити, такі складніші рухи. Було важко, тому що ми брали групами спочатку, тому що велика кількість дітей. Групами, а потім з'єднували докупи. Ми кожної середи після уроків танцювали, вчилися танець танцювати. Ми від цього серця готувалися дуже довго і дуже раді, що ми це зробили. Насправді реально круто, тому що це наша підготовка і наше
старання для всіх. Із закінченням навчання у школі випускників вітали їх батьки. Випускаю вже останню свою із трьох дітей і хочу йому побажати найкращого. Найкращого, щоб він досягнув в цьому житті, щоб він поступив, щоб він отримав вищу освіту. Мою донечку звати Настуся. Хочеться привітати як і директора школи, так і усіх вчителів, які доклали немало зусиль, щоб не тільки дитину щось навчити якомусь знанню світському, але деколи бути і тим татом, тою мамою. Випускники відправляються на прогулянку Тернопільським ставом на теплоході. Батьки чекають їх біля причалу. Ми вже є майже повністю сформовані дорослі люди, які відправляються у своє у подорож життям, та як сьогодні ми на цьому катері відправляємося по нашому озеру. Це свято, яке сповнене не лише емоцій, але й сліз і переживань. Насправді це дуже тяжко покидати рідну школу, рідних вчителів, рідних друзів. Наш клас був дуже класний, крутий. Я сподіваюся, ми кожного року будемо зустрічатись на зустрічі випускників. Прогулянка на теплоході тривала 25 хвилин. Катаю я випускників? Так, це супер. Це я згадую, як 19 років назад таким самим був випускником, як це було круто. Ірина Терлюк, Юрій Багрій, Анатолій Ісаченко. Новини. Останній дзвоник сьогодні відбувся в 36 школах Тернополя. 11 клас закінчують 1239 школярів, повідомила начальниця міського управління освіти Ольга Похиляк. В області цього року 4571 випускник, розповіла начальниця управління освіти облдержадміністрації Ольга Хома. 60 дітей з малозабезпечених та неблагополучних сімей отримали сьогодні засоби гігієни від благодійного фонду «Карітас». Акцію «Допомога на відстані» приурочили до Міжнародного дня захисту дітей, який відзначатимуть завтра. Також для дітей провели майстер-клас, організували розважальні конкурси та вікторини. Більше у сюжеті Любові Гадомської. Благодійний захід розпочинають молебнем. Глянь на нашу нужду і на наше горе, поможи нам невічним. Отець Роман Загородний звертається до дітей, їхніх батьків, опікунів, волонтерів. Христос вказував всім дорослим, що якщо ви хочете осягнути Боже царство, отримати вічне життя, то ви повинні стати як діти. Волонтер Анета Лиса розповідає, акцію організували, аби допомогти багатодітним та малозабезпеченим родинам. Це є за підтримки Карітасу Словаччини. Вони надають допомогу вже майже рік. До цієї акції долучені діти приблизно з 6 до 15 років. Вже другий раз відбувається така акція для дітей. Минулого року вони отримували продуктові набори, цього року вони отримують засоби гігієни і невеличке свято сьогодні тут в приміщенні нашого фонду. Волонтер Карітасу Юлія Чохрій проводить майстер-клас для дівчаток з декорування ваз. Для найменших підготували розважальні заходи. Разом з аніматорами діти танцюють, змагаються у конкурсах та вікторинах. До акції долучилися працівники відділу ювенальної превенції. Старший інспектор Микола Подлецький розповідає, як потрібно поводитись під час відпочинку на водоймі. Що потрібно робити на водоймах? Без старших не можна йти купатися. І купатись потрібно в такому місці, де це дозволено. Також діти побачили, як працюють службові собаки. Вони позували перед камерами з вівчаркою Аміною.
Це тварини може шукати людей. Безик – це такий ганий друг. На завершення свята діти отримали благодійні пакунки. Соломія Чорній з багатодітної родини. Крім неї у сім'ї 9 дітей. Дівчинка показує, що є у пакунку. Тут є сухі салфеточки, вологі салфетки, ватні диски, зубні пасти, зубні щітки, рідке мило. Такі засоби гігієни отримали 60 родин, які взяли участь в акції. Любов Гадомська, Андрій Бодак, новини. Благодійний фонд «Карітас» у Тернопільській єпархії Української греко-католицької церкви заснували в грудні 1994 року. Сьогодні у фонді працює 30 волонтерів, які отримали кваліфіковану підготовку. 30 тернопільських рятувальників взяли участь у велопробігу. Він став частиною велодня, який вони розпочали з того, що їхали на роботу велосипедами. Захід організувала пожежно-рятувальна служба області, приурочили його дню зародження велоспорту, повідомив речник рятувальної служби Сергій Данілін. Це Назар Гнатишин. Він працює помічником начальника першого державного пожежно-рятувального загону Тернополя. Майже рік щоранку він бере велосипед та їде ним на роботу. Назар Гнатишин каже, з дому до роботи 1 кілометр. Цю відстань долає за 5 хвилин. Коли ти їдеш велосипедом, для тебе не існує ні пробок, ні заторів. А так як нас, знати, зранку на роботу автомобілем важко добратися, то велосипед – це актуальний вид транспорту для всього. Для поїздок, для активного відпочинку, так само для доїзду на роботу. У нас є однодумці в управлінні, які так само вважають, що велосипед – це дійсно є транспорт, а не забавка тільки для вихідних. І так само вони їздять на роботу велосипедом, беруть участь в різних велосипедних марафонах, в змаганнях. Назар Гнатишин разом із співробітниками продовжив велодень участі у велопробізі. Учасники велопробігу стартують від управління рятувальної служби. Вони мають подолати відстань 24 кілометри. На велосипеді щодня, на роботу і з роботи. Ми декілька разів на рік проводимо такі велозаїзди. Я 3 рази в тиждень їжджу на велосипеді з дому і на роботу, тому що мені тут близько. Це традиційний велопробіг, він вже проводиться, якщо не помиляюся, в 4-те. Ну, основна мета – це підтримання здорового способу життя. Колона велосипедистів рушила у напрямку Великих Гаїв. Їх маршрут проліг через Березовицю, Острів, звідти вони повернулися до Тернополя. 24 кілометри учасники велозабігу подолали за 4,5 години, розповів речник рятувальної служби Сергій Данілін. Анжела Шова, Андрій Бодак, Оксана Галіяш, новини. День зародження велоспорту відзначають 31 травня. Того дня 1868 року на алеях парку Паризького передмістя Сен-Клу організували першу велогонку на 2000 метрів. У Тернополі стартував 6-й Children Kino Fest. Він відбувається у 27 містах України, повідомила координатор заходу Яна Желябіна. Children Kino Fest приурочений кінорежисеру Чарлі Чапліну. Сьогодні показували першу кінострічку «Зоопарк». Після перегляду діти виставляли свої оцінки фільму. Протягом кінофесту покажуть 10 кінострічок. Першу сьогодні бачила наша знімальна група. У залі Cinema City близько 160 осіб. Серед них – учні 7, 16, 24 і 28 школи. Ви думаєте, в них вийде? Будемо дивитися фільм «Зоопарк» про тварин. Саме ця подія мені дуже сильно подобається. О 10-й годині розпочався показ британської кінострічки «Зоопарк».
Це фільм про події 1941 року. Друзі вирішують з міста, котре потрапило під бомбардування німців, вирішують врятувати зоопарк. І слоненят, і тигренят. Що з ними відбувається? Ми приходимо сюди, щоб трішки розвеселитися і щоб було цікавіше. Такі заходи є незабутні, і я буду пам'ятати про них ціле життя. Протягом 10 днів покажуть 10 фільмів. За перших 7 кінострічок діти виставлятимуть оцінки. І 9 червня на церемонії закриття фестивалю оголосять переможця, розповіла координатор заходу Яна Желябіна. Мета фестивалю Children Kino Fest – це запровадити в Україні традицію спільних сімейних походів до фільмів, а також залучити дітей до переглядів, а також створення кінострічок. Сама реєстрація відбувалася в двох етапах. Перша – це етап – це реєстрація груп, друга – це індивідуальна реєстрація. Перед самими показами Children Kino Fest стартував конкурс для дітей, де діти подавали свої конкурсні стрічки. І саме 8 числа буде відібрано найкращих в Україні дітей, які змогли зняти свої мультики, а також фільми, які будуть також показані в нас в кінотеатрі. Усі фільми можна подивитися безкоштовно. Для цього потрібно пройти реєстрацію на сайті childrenkinofest.com, зазначає координатор заходу Наталія Турчин. Світлана Лазорик, Василь Панчук, новини. Завтра на 6-му Children Kino Fest покажуть український анімаційний пригодницький фільм «Викрадена принцеса». 7 червня – американську кінострічку «Цирку», який зіграв Чарлі Чаплін. Триватиме фестиваль у Тернополі до 9 червня. Children Kino Fest заснований у 2013 році. На фестивалі показують різножанрові фільми для дітей або короткометражки, створені дітьми. Так, 8 червня транслюватимуть 10 фільмів фіналістів 3-го конкурсу короткометражних фільмів. Children Kino Fest відбувається за підтримки Британської ради в Україні, посольств Швеції, Королівства Данія в Україні, Данського кіноінституту, телерадіокомпанія UA Тернопіль, генеральний інформаційний партнер Children Kino Fest на Тернопільщині. Це вся інформація на цю годину. Більше новин ви можете знайти на нашій сторінці у соцмережі Facebook, UA Тернопіль та одноіменному сайті. Наступний випуск дивіться о 20:30. Залишайтеся з UA Тернопіль.